Черкаські спортсмени готуються до участі у 17-х літніх паралімпійських іграх. Про це під час брифінгу розповів начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб із інвалідністю «Інваспорт» Олександр Дріга. Це будуть 8-мі паралімпійські ігри, які проходитимуть у столиці Франції з 28 серпня по 8 вересня. Національна паралімпійська збірна України планує взяти участь у 17 видах спорту. 14 спортсменів Черкащини приймали участь у 5 паралімпіадах і вибрали 19 нагород. Це 10 золотих, 5 срібних і 4 бронзові нагороди. Цього року участь візьмуть 6 черкаських спортсменів з паралегкої атлетики. Роман Данилюк, Максим Коваль, Олександр Дорошенко, пара каноя Владислав Епіфанов, пара висування академічного Дарія Котик і фехтування на візках Артем Манько. Я вірю в те, що наші спортсмени привезуть з Парижу нагороди і вірю в те, що Черкащина гідно їх зустріне. А також ці спортсмени отримали стипендії обласної та міської ради. Протягом 24-го року спортсмени Данилюк, Коваль, Манько отримують стипендії і обласної ради, і міської ради. Єпіфанов – стипендію обласної ради, Котик і Дорошенко – стипендії міської ради. Анна Могильна, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».